Доброго дня, мене звати Ухтомський Андрій Олексійович. Я доцент Університету Україна, Інституту філології масових комунікацій. Викладаю на кафедрі журналістика, видавничої справи, поліграфії та редагування. Один з предметів, який я викладаю, це агенційна журналістика. Досить цікавий предмет тим, що він вивчає організацію роботу інформаційних агентств. Думаю, що ви чули колись про такі агентства, як Reuters, Associated Press, інші агентства, такі медіамагнати, які виробляють, зберігають та передають інформацію, передають її. Це такі своєрідні, як один із спеціалістів цієї науки журналістики, сказав, що агентства це ЗМІ для ЗМІ. Тобто це є перші майже постачальники інформації для засобів масової інформації. Тобто це такі організації, які збирають, обробляють, зберігають, поширюють інформацію. Досить цікаво. Досить цікава поява цих організацій, хоча інформація, як така з'явилася досить давно з появою людини, ось це передача якогось змісту. Але цікаво, що такі організації, які поставили на меті збирання, поширення, зберігання інформації, виникають в 19 столітті. Дуже цікаво. І перша з них це Associated Press. Ми зараз з нею познайомимося, ще про декілька вам організацій розкажу також. Ось. А на прикладі цієї одної організації познайомлю вас з предметом. Ось це таке інформаційне агентство Гаваса. Так звали людину. Вона стала потім відома як Associated French Press. А ця агенція вона з'явилася як виклик такий: розвиток преси, технічний прогрес, динамічний телеграф. Ось можливо було передавати інформацію на відстані. Ось і перша така в світі агенція заснована була в 1835 році Луї Гавасом в Парижі. Вона поступово стала монополістом в франкомовному світі за рахунок зосередження в своїх руках збору та розповсюдження інформації. Ось риси цієї агенції. Вона уникала оціночності, тобто збирала інформацію, але мінімально представляла свою власну оцінку на той або інший явище, яке воно передає. Тяжіла до фактологізму. Цікавинка була в тому, що інформація доставлялася не тільки поштою, екіпажем, але, що дуже цікаво, поштовими голубами, навіть таким чином. А журналісти такі цікаві люди, що можуть різними способами доставляти інформацію. А агенція була в 1879 році стає вже акціонерним товариством, перестає бути родинною справою, як це було раніше. Ось, як бачимо, вона поступово розширювала свою зону діяльності. Ось також розповсюдилася в Латинській Америці, в США, і зараз вже на цей час, ось ми можемо потім подивитися, яка була історія цієї агенції. Ось була потім відроджена. В часи війни вона знаходилась під окупацією і працювала, на жаль, на окупаційну владу. Ось. Далі вже виникає перша онлайн-трансляція в 2012 році. І ось що на сьогоднішній час ми маємо. Єдина франкомовна компанія в світі, яка працевлаштовує, ось яка цифра, 2300 осіб 100 різних національностей. Тобто це журналісти, кореспонденти, які живуть в різних країнах і постачають новини, звісно, які потім розповсюджуються за домовленістю до засобів масової інформації. Має 150 представників по всьому світі, 1700 журналістів, із них 200 кореспондентів, фотокореспондентів. Понад 2000 фотокореспондентів працюють за контрактом.
Віщання французькою, арабською, іспанською, німецькою, англійською, португальською мовою 24 години 7 днів поспіль. Ось, бачите, щодня видається 400 тисяч повідомлень, 3 тисячі фотографій, 200 тисяч відео, 1000 відеограм та інфографіки. Клієнтами цієї організації є 650 газет, 400 теле- та радіостанцій, 1500 державних установ та підприємств, 100 національних агенцій друку. Опосередковане користування 3 мільярди людей, 10 тисяч засобів масової інформації. Досить цікаво, слід зазначити, що про це ми все будемо говорити на уроках, на заняттях з агенційної журналістики. Досить цікаво, як взагалі виникали перші агенції, наприклад, як це було в Америці, люди, які газети, які розповсюджували новини, тиражували, вони зрозуміли, що краще разом окуповувати телеграф. І вони поєдналися, 6 агенцій, для того, щоб оплачувати телеграф, і за допомогою якого можна було би швидше отримувати новини. Але виникає конкуренція. Телеграфом передавалася інформація по континенту, по Америці. Але до Америки вона доставлялася пароплавом, який плив там біля 20-30 днів. І ось, наприклад, щоб випередити один засіб масової інформації, намагався випередити інший засіб масової інформації в отриманні цих новин. І таким чином відправляли на зустріч цьому пароплаву, який плив вже з новинами, якийсь корабель, який перехоплював інформацію. І він ставав першим. От така велика монополія. З іншої сторони, така велика конкуренція. З іншої сторони, досить цікаво, наприклад, дізнатися, як працюють взагалі агенції в різних країнах. Якщо візьмемо Китай, де взагалі засоби масової інформації зазмежовані, там ми маємо з вами зовсім таку скрутну картину існування агенції. Навіть журналісти вивчають більше не журналістську майстерність, а те, як бути прихильним до уряду, які треба, як треба інформацію знаходити, яку треба друкувати, і бути як бути лояльним до уряду. Якщо ці речі зберігаються, то людина може мати майбутнє в заангажованій китайській агенції Сіньхуа. Або якщо це демократична країна, це може бути досить таке широкий діапазон новин, дуже велика розгалужена сітка фотокореспондентів, кореспондентів в інших країнах. Будемо говорити на уроках, чим відрізняються кореспонденти в інших країнах, від які проживають постійно, від тих, яких на деякий час відправляють відрядження. Досить цікаво, дивимося, що людина, яка тільки не приїхала в якусь країну, наприклад, виверження вулкану в Ісландії, як то було, людина приїздить, і вона тільки там намагається знайти, обжитися, як то кажуть. З іншої сторони, людина, яка вже живе, вона може подивитися на динаміку існування цього суспільства. Що змінилося в суспільстві після цього, як пройшло виверження вулкану? Яка взагалі динаміка цього товариства? Наприклад, вибори президента. Одна справа, якщо людина приїхала в країну тільки під час виборів або напередодні, а зовсім інше, коли людина там живе, вона може дізнатися про те, яке було ставлення до минулого президента, до попереднього, яка картина на теперішніх виборах зараз, і бачити динаміку, розвиток ситуації взагалі в країні. Досить цікаво взагалі дивитися на організацію всіх агенційних служб, тому що це постачальники новин для засобів масової інформації.
Цікаво дізнатися, яким чином вони з'являлися, яким чином розвивалися, взагалі, яким чином те або інше агентство співпрацює з журналістами, як воно передає інформацію. Досить цікаво також знати, що є інформація, яка потрапляє до агентства, але далі вона не розповсюджується. Тобто це не є якась така закрита інформація, це інформація для внутрішнього використання. Наприклад, створюється така картотека, ось якийсь такий інформаційний портфель, який зараз, можливо, він не буде актуальним, але з часом набереться досить інформації з якоїсь події, і ця інформація тоді буде цікавою, актуальною, вже повною. Всіх запрошую на лекції, на заняття. Будемо спілкуватися, дізнаватися в процесі спілкування про досвід з цікавості з інформаційних агентств.